Моя улюблена маніпуляція за весь ефір була, звичайно, від нашого Ольоши. Ольоша дуже сильно старається. Він зараз активно бере участь у всіх ефірах і готовий транслювати величезну кількість різного інформаційного непотребу. І дуже важливо, вони кажуть, що вони нібито від народу. Вони не народ. Це маленька маргінальна політична Ні. група. І оця народ їх засудив насправді. Ми бачимо цю іконографіку, ми бачимо ці соціологічні дослідження. Тому що народ розуміє, куди іде політичне насильство в країні, яка воює, яку розхитує Російська Федерація. Мать його, неладно, вже не хочеться повторяти, але штамп я змушений повторити. Ви хочете відкрити двері до політичного насильства? Ви, народний депутат України, коли схвалюєте це ви відкриваєте шлях. Дорогу для таких от хлопців, які думають, ну нас народні депутати Пане Арестович. ухвалюють. Маленька група активістів – це не народ. І народ їх не підтримує. І вони це демонструють. Я Тож... вже звикаю. Олексій. Олексія з якогось моменту з'явилась гостра нелюбов до маленьких груп. Скажімо так, у Шарія якось з'явилась гостра нелюбов до. Этот маленький каналчик с тремя просмотрами, да? У него появилась, знаете, такая, знаете, сука, такие вот, Леша, не Леша, Леша, да, Олюша. Олюша Попович. Леша, ты обиделся, типа, если я так розумію, Олексію коментів наваляли, да, що він став людей в коментах. Ну, не в коментах, а нахуй посилаю. Ні, ну я теж людей нахуй посилаю, да? Але він, по-моєму, став якийсь такий хмурий і обідчивий. І що то він не взлюбив маленькі групи Ну, людей по інтересам. я По інтересах. по інтересам. І тут, ви знаєте, питання в тому, що от ми вам все це демонструємо. Але це було дуже-дуже давно. Це вже якби ціла легенда. Це починалось давно. А що? Ну от, А, оце, ба. я ні, це поки що я ще не підвожу. Я скажу, що це давно, що це от. Справа в тому, що от ми зараз з вами про це все говоримо. І скажіть мені, будь ласка, от всі ті меседжі, які транслюють Антон Геращенко, Патураєв, Клименко, Баканов, всі ці риги, Качура, Наташа Масийчук. Чим це відрізняється від тих меседжів, що лунають? Якщо ви раптом слідкуєте, якщо ви не слідкуєте, то повірте мені на слово, що лунають на російському телебаченні, на білоруському телебаченні про те, що головний ворог населення – це активні люди, які виходять на протести. Що протести – це зло, бо буде, як в Україні. А у нас не можна сказати, щоб як в Україні. То вони щось інше вигадують, але все одно розповідають, що це все зло, що двері, розп'яті є двері в трусиках, що це все треш, угар і так далі, що свастика зробить нас відомими на весь світ тільки завдяки свастиці, що у нас феєра, що право на мирний протест – це дуже важливо, але насправді це ж було бажання залякати все населення України цими акціями і так далі. Як це відрізняє цих людей від тих, хто пише русські методички і озвучує русські методички. По-моєму, це одна і та ж сама методичка. І зараз ми подивимося відео, яке колись Андрій використав у одному з своїх ефірів. Андрій, ти коли будеш наступний ефір ефірити? От, ну, у Андрія є канал Андрій Попленко. Ви там можете підписатися, але ну, я не знаю, коли там. І натисніть дзвіночок, тому що поки Андрій збереться, то вам точно треба буде дзвіночок. Ви забудете вже про той канал, бо він скільки ти місяць вже не виходиш, обіцяєш. Коротше, у Ну, слухай, Андрія. не можна ж. Ну, типу, у нас є речі, які ми регулярно Так. ми виходимо, ми реально про це, там, про події, які трапляються, ми їх коментуємо регулярно. Те, що відбувається в твоєму шоу-бізнесі, там постійно теж іде щось регулярно. А Д'Артаньян це, скажімо, коли щось переламне, коли щось таке, знаєш, от, щось таке важливе. Що треба обговорити, і воно може бути довго. Да? Там не можна просто регулярно. Це не для того, щоб, скажімо, там кожна особистість, яку розібрали, вона як великий персонаж, вона як ціла епоха, вона
всі ці люди, кого я там розібрав, я реально ними захоплююсь. Захоплююсь, як не знаєте, от як маленька дитина в коміксі різними оцими суперзло, супер там якісь, ну, ці суперзлодіями, да? Вони кожен є якоюсь дуже важливою темою. Дуже важливою темою, яка може дуже довго існувати в нашому просторі. І, скажімо, коротше, це навіть не люди, це цілі теми, цілі явища ідей. Тому, скажімо так, наступна тема буде, як тільки всі пазли зійдуться і об'єднаються в одне, і воно синхронізується, і от полетить, тоді воно буде. Добре, зараз у нас просто відбувається стиковка, синхронізація твого проєкту з нашим проєктом, тому що хочеться на правах показати... реклами. Хочеться просто показати відео, яке Андрій колись відмонтував, а воно просто настільки відображає все те, що зараз несеться, і настільки є продовженням цих наративів, які ви зараз почуєте, і настільки все те, що відбувається, є оцим втіленням цього пекельного плану, що стає лячно. Але Владимир Александрович делает все, чтобы приблизить нас к светлому будущему, которые озвучивали до этого два уважаемых спикера. Надо сделать так, чтобы никто не посмел сопротивляться государству и государственной машине. Для этого нужно каждого взять и систематизировать. Нужно взять на учет. Знать их всех поименно. Разогнать их нужно. За ухо вывести каждого. Одновременно нужна облава по всей территории страны. Мы будем искать их везде, где бы они ни прятались. Нужно в Харькове, в Днепре, в Тернополе, во Львове, в Киеве. Мы их найдем в любой точке планеты и покараем. За ухо вывести всех, кто хранит оружие огнестрельное. Тех, кто занимался массовыми беспорядками. Чтобы преступники поняли, что возмездие неизбежно. Тогда президент Украины и власть получат полноценный инструмент для реализации государственной политики, которую им делегировали 74% украинского населения. И еще, почему я бы не взялся ни за вопросы Донбасса, ни за вопросы Крыма? За них может взяться только не просто человек волевой, но и человек, с которым сходится вся информация. Этот человек должен сидеть во главе государства или быть очень близко там. Иметь личный стержень. И в сортире их замочим, в конце концов. Все, вопрос закрыт окончательно. Иметь государственное мышление, иметь команду проверенных... Людей, которые разделяют наши моральные и нравственные ценности, лежащие в основе нашей политики. При совокупности этих признаков мы сможем когда-нибудь продвинуться к этим вопросам. А так мы в этих вопросах просто обречены. Але Аваков и его команда... біжать на допомогу для того, щоб всіх взяти на учет, контролювати, систематизувати. Облава по всій країні. От замочена в сортирі.